Спасибо. Можно с фашизмом выгнали, там какие-то интервью. Ага. Сняли отцепление. Ви сказали, що ви ще зараз не на запах, а його тільки що наші хлопці забрали в управлянні. Ми готові сказати. Він впав. Його забрали, вони пояснили. Зараз з'ясую. Я вам кажу, що його забрали в управлянні. Камера, яку він народний депутат передав мені, не фіксувала. Я передав, приймався, нічого перед тим. Ця камера, то його людина, яка була в ПТР. Одного з я народний депутат. Я зробив заяву і нам сьогодні сказали, що групи приїхали. Коли так і зараз зробили?